Вітаю! З вами програма «Живий звук» – унікальний проект для України, в якому може взяти участь будь-яка група, але за однієї умови – виконання наживо. Сьогодні у нас гурт «Міленіум». Йому виповнюється цьогоріч рівно 10 років. На зрізі 99-го та 2000-го чотири хлопці з Вінниці об'єднались, аби утворити власний проект. Тоді, в кінці тисячоліття, ані слава, ані гроші не мали для них ніякого значення. Просто хотілося робити те, від чого отримуєш неймовірне задоволення. Вже через кілька років «Міленіум» повернувся додому до Вінниці з всеукраїнського туру. Тур пройшов жутко весело, просто потрясающе. Несмотря на то, что, по-моему, 5 городов мы играли под проливными дождями, там постепенно выходила из рабочего состояния вся аппаратура, менялись микрофоны, летели процессоры, происходили замыкания. Несмотря на все это, впечатления только самые позитивные, самые хорошие, конечно же, колоссальный опыт. Во-первых, колоссальный опыт из-за того, что ты работаешь с коллективом, который намного старше, намного весомее тебя, скажем так, да, вот в нашем шоу-бизнесе. Это сумасшедшая школа, очень хорошие ребята, очень хорошие люди, которые помогали и советами, и делом, и словом. Вот, и просто даже подбодрить, поддержать, за этот период очень сильно сдружились. Точно так же, конечно, опыт туровый, опыт поездок. То есть то, что ты уже в автобусе спишь гораздо лучше, чем ты спишь в гостинице. Это все привычки такие, достаточно хорошие. Я вам скажу, что до сих пор, наверное, мы выносим все эти уроки, они нам помогают только расти в нашем профессиональном плане. И, конечно же, в отношении друг к другу мы становимся все ближе и ближе. Сині море поплесляли, я лежу на пляжу, загоряю. Топлостали, я лежу на пляжу, загоряю. Кукурудзу кусаю, на фото снимаю, засмаглі шедеври. А чапурі солодковата, і навколо чарівні дівчата, до якої стрибати, аби не заграти, боже, де ще хочу. Мохи-махи, музяки, хоп-хоп-хоп. Мохи-махи, музяки, хоп-хоп-хоп. Мохи-махи, видно груди, знає зі мною ти будеш. Це все море для шіпки, я. Ось мою, отам ночі, я на мору знову зранку до ночі. Дискотеки, клуби, солодкі губи, драйва всі хочу. Танцювальні колективи, під наметом ховатись, від зливу не пора відриватись, пора цілуватись, чекати на тихо. Мохи-махи, музяки, хоп-хоп-хоп. Мохи-махи, музяки, хоп-хоп-хоп. Мохи-махи, видно груди, зая зі мною ти будеш. Сонце, море, пляж, тільки ти і я. І не питай, чи завжди буду поруч я. Не питай, чи я завжди тебе чекав. І я не статую, не будеш ти моя. Але одежу мокру я без тебе зняв. Мокрі майки, музяки, хоп-хоп-хоп. Мокрі майки, музяки, хоп-хоп-хоп. Мокрі майки, випо груди, зайра зі мною ти будеш. Сонце море пляж, тільки ти і я. Мохи-махи, музяки, хоп-хоп-хоп. Мохи-махи, музяки, хоп-хоп-хоп. Мохи-махи, видно груди, зараз зі мною ти будеш. Все це море для шірки, ти і я. Фронтмен гурту Олексій Іжик. Він називає себе справжнім кавоманом, експериментатором у всьому.
Обожнює свою гітару, яку спеціально для нього робив вінницький майстер Володимир Лілєвський. Головна вимога – ідеальний звук. Як справжній експериментатор в юності пробував себе як танцюрист, займався плаванням, стрільбою та легкою атлетикою. Щоправда, зі всього цього досягнув справжнього успіху лише в музиці. З самого дитинства був таким познавательним ребенком, і мені все було цікаво. Жутко интересовался музыкой еще, наверное, даже до сознательного возраста, это уже судя по рассказам родителей, что брал в руки веник, там становился на табуретку и исполнял там, шлягеры 80-х, это было тогда очень модно. А вот с тех пор, наверное, любовь к музыке осталась, развивалась годами, и, конечно же, мой отец привил мне все это дело, он тоже музыкант, и в прошлом, и в настоящем человек, который имел безумную просто коллекцию грампластинок и бобин. И вот так вот, да, можно сказать, что с молоком в матери впитал всю эту информацию из разряда Битлз, Юра Хип и им подобных. Вот. И потом уже где-то в более сознательном возрасте в школе интересовался очень многим спортзалами, бальными танцами. Помню, даже как-то участвовали в каком-то конкурсе и победили с моей партнершей. Было достаточно весело и интересно. В принципе, занимался всем, чем только можно было, потому что все было интересно. Нужно было деть куда-то свободное время и вот эту вот свою молодую энергию. Вот. Выбор, конечно же, остановился на музыке. Чего и стоило ожидать с самого-самого детства. И продолжаю этим заниматься непосредственно и по сей день, и планирую заниматься всю свою оставшуюся жизнь. Thank you.
Найбільший мрійник в групі – барабанщик Валерій. З самого дитинства мріє стати космонавтом. Він – універсальний солдат гурту, підкорив не лише барабани, а й легко може взяти акорди на гітарі, зіграти на піаніно та заспівати. Валера – самый старший наш учасник коллектива, самый опытный, самый взрослый. Человек, который всегда умел подбодрить. Человек, который в любое время суток, если у тебя что-то случилось, тебя примет, поддержит. И, честно говоря, вот мы с ним, наверное, поначалу больше сложнее всего мы вот находили общий язык друг с другом, но тем не менее притерлись, и сейчас нет таких вопросов, знаете, нет таких закрытых тем, на которые мы не могли бы говорить. Слава Дерун. Його колеги по гурту кажуть, що він розумний, молодий та красивий. А головне, він класний басист. Самый молодой участник коллектива. Очень интересный человек. Человек, который внес в наш коллектив вот нечто такое, знаете, новое, свежее, вот какую-то такую струю, да, и человек, который пришел, у нас бас-гитарист был до 2006 года другой, потом полтора года провели без, скажем так, этой вакансии в группе, потом к нам пришел Слава. И коллектив поменялся в лучшую сторону, вдохнул какое-то вот новое дыхание, новую жизнь, новые идеи, и, в принципе, конечно же, работа пошла лучше. Соло-гітара Олексій – нездійснений чемпіон Формули-1. Він в захваті від гарних машин. Навіть за спеціальністю автоінженер. І досі не пропускає жодної значної гонки по телебаченню. Чоловік, з яким ми, в принципі, і сколотили весь цей проєкт ще в далекому 1999 році. Теж мій старий друг, хороший музикант. Чоловік, який займається бізнесом, чоловік, у якого є сім'я, є дитина, який все это дело бережет. Очень много можно рассказывать про ребят. Крапля счастья у Руси, обійняти перед сном і слухати тебе, трохи помати на щосі. Все це залишу за вікном, я на згадку про тебе. Нехай минають дні, про тебе всі пісні. Ти пригадай. І в серці полум'я розпалюю не я. Вибачай. Подовсі твій парфум, і картина на стіні, не посміхаємо щиро, лиш трохи радості і сум, ларапаю ти. Ти залишила мені моє кохання без міри. Хаминають дні, про тебе всі пісні. Ти пригадай. І все ці полум'я розпалюю не я. Ти вибачай. We'll be right back.
стигне крова на столі. Прокидаюсь знов один, і зимно навколо шукає спокій по землі. Розірвати я не зміг тобою замкнули порога. Душі твій парфум тлерапає людей. За 10 років свого існування «Міленіум» півтори роки віддав Києву. Проте ювілей гурту хлопці святкуватимуть вже вдома. Кажуть, в столиці добре працювати, а жити краще все ж у Вінниці. І без жалю змінять мегаполіс зі своїми принадами на більш затишне місто. Тут готуватимуться до свого найвизначнішого концерту, який, звичайно ж, попереду. Самый необычный концерт еще впереди, потому что чем дальше ты идешь по этой дороге, тем больше экстрим такие впечатления тебе попадаются, поэтому... И это хорошо, потому что когда жизнь идет вот такая вот вся прям... прямая, без каких-то там закоулков или ям, она просто неинтересна. А то, что нас не убивает, делает нас сильнее, в конце концов. Наше перші сні.
звучить за ним окрай. Відлітай та розтань, наче перший змін. Відлітай, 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 там, де куча стін. Відлітай, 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 та розтань, наче перший змін. Відлітай, відлітай, це була програма «Живий звук», участь в якій може взяти будь-який гурт, який не уявляє своє життя без живої музики. Заявки на участь в програмі ви можете відправити на електронну адресу, яку бачите на екрані. Нагадаю, що технічним спонсором проекту є магазин «Метроном» – найбільший музичний магазин нашого міста. Тож побачимось на цьому ж каналі о цій же порі. І нехай музика, яку ви слухаєте, завжди буде якісною.